Віталій Миколаївич, первак, асистент головного тренера команди «Нива Тернопіль». Як вам сьогоднішня гра проти львівських «Карпат»? Ну, провели, я б сказав, що ми гарний спарінг з «Карпатами». Видно, результат, скажімо так, невтішний для нас, але ми побачили загальну картину, фізичну готовність наших футболістів. Багато інформації після сьогоднішньої гри. Якщо поділити матч на такі 3-30 хвилинки, то яка з них була кращою, яка гіршою? Ну, середня, напевно, друга. Друга була більш така вона активна. Ну, початок другого тайму був не дуже, тому що футболісти вийшли на заміну, вони поки що війшли в тонус і так в загальному. А так, в принципі, ми непогано виглядали на сьогодні, який у нас сьогодні 10-й день тренувань. Зрозуміло, що команда фізично не готова, «Карпати» вже який другий збір проводять, вони в тонусі, в кращому фізичних кондиціях. Ми не готові фізично, і гра показала, що ми не готові фізично. Гол пропустили ми стандарта на перших хвилинах, проспали, скажімо так, це вже наша робота, скажімо так, щоб достукатись до футболістів. Ну, нічого, є над чим працювати. Чи за ці, як ви вже сказали, 10 днів тренувальних зборів вже готові когось підписати з новачків, маю на увазі, чи ще треба час? Ні, треба час, тому що футболісти, які в нас там на контрактах, яких ми знаємо трошки більше, скажімо так, ми їх знаємо краще. До нас приїжджають такі футболісти, які там 2-3 дні з нами, і хоч вони кажуть, що вони там тренувались десь там, коли вони виходять на футбольне поле на тренування, це одне, а коли вийшли на гру з серйозним суперником, воно видно, що те, що вони тренувалися, то нікого не цікають вже, правильно. Тренуємося, що тут говорити. Коли завершиться цей перший тренувальний збір і скільки ще спарингів плануєте цей час зіграти? Ну, в суботу ми граємо з ФК Львовом і завершується перший етап. Тоді футболісти отримують якийсь вихідний, бо, як казав Макс Демчук, вихідний у них тоді, коли одне тренування в день. Будуть вихідні. Вихідні обов'язково будуть, бо фізично люди працюють, їм треба відпочивати як психологічно, так і фізично. Будуть вони відпочивати? День чи два, я не знаю. Ну, я знаю, але я не скажу. Потримаємо в секреті. Добре, дякуємо, Віталій Миколаївич. Успіху. Дякую.